Друзі, привіт! Сьогодні би я хотіла з вами поговорити на тему лазерної епіляції. Точніше, по вибору тих критерій, на які потрібно звертати увагу, коли обираєте місце, де це робити, і апарат, яким робити епіляцію. Це питання дійсно має бути для вас дуже важливим, тому що, на перший погляд, здається, лазерна епіляція – абсолютно звичайна процедура. Ну, епіляція собі дає, епіляція на кожному куті – дуже багато різних пропозицій. Але це дійсно серйозно, тому що лазерна епіляція може нанести шкоду, як мінімум опіки. Чим це можна зробити? Це можна зробити старими белушними лазерами, які закупляють собі салони різні, мас-маркети і так далі. На що би я вам радила звертати увагу? Тому що я вже трошки маю практику, сама ходила в ці салони. І коли ми купляли для себе в клініку апарат, ми до цього питання підходили дуже серйозно, тому що терпіти біль – не варіант. Не дай Бог нашкодити пацієнтам – не варіант. Абсолютно це все виключалося. Ми готові були переплатити, ми готові були підійти до цього питання з фінансової сторони дуже серйозно, і ми зупинилися на італійському виробнику, я вам пізніше про то розкажу. Вернемося до питання, на що звертати увагу. Перш за все, будь ласка, якщо ви дійсно під час процедури відчуваєте пекельний біль по 10-бальній шкалі хоча б на 7, то треба бігти звідти. Тому що це, скоріше всього, старий беушний лазер, на якому вручну спеціаліст докручує потужність, аби зробити хоч якусь ефективність, добитися ефективності. Далі. Звертайте увагу на те, скільки вам обіцяють візитів. Це має бути до 10. Від 10 це вже теж задається питання, чому так довго, тому що на сьогоднішній день технології вже настільки розвинуті, що є машини, які дійсно працюють з усіма типами волосся, вони працюють з усіма фототипами шкіри, і треба до 10 процедур. Але це серйозні, ефективні і дорогі машини. Далі. Звертайте увагу на чистоту того місця, де ви проводите, на всі санітарні умови. Чи обробляють при вас антисептиком маніпулу, бо вона буде контактувати з вашою шкірою, це ваша безпека в першу чергу. Чи відповідає вам спеціаліст на всі ваші запитання впевнено? Вона має володіти інформацією щодо апарату, вона має дати вам рекомендації постпроцедурні, вона має вас проконсультувати про можливі наслідки, можливі різного роду побічні ефекти, пігментація і так далі. Якщо це болючий лазер, то це дуже актуальне питання. Як вдягнений спеціаліст, як він робить процедуру і так далі. Чи є сертифікати про навчання, чи є на сам апарат документи, тобто сертифікат відповідності. Де він був закуплений, як він був закуплений, коли мінялася маніпула, повірте, коли мінялася маніпула. Тому що маніпула – це, власне, те, чим і роблять епіляцію, це то, що контактує шкірою. Її треба міняти з певною періодичністю. Коли лазер відпрацьовує певну кількість спалахів, її треба міняти, бо вона неефективна. Вона дуже дорога, мова йде про 5, 6, 10 тисяч доларів. Звичайно, поміняти не так це просто. Тому звертайтеся з цими питаннями. Щодо питань нашого лазера, я вам окреме відео знайомства з ним зніму, розкажу більш детально, що це таке, як він працює і так далі. Можете задавати питання, будуть у нас акції в кінці грудня на тест-драйв 50% на першу процедуру новим клієнтам, щоб дійсно переконатися, що безболісна і ефективна лазерна епіляція, вона існує. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими новинами, за нашими постами, і будемо раді бачити вас в нашій клініці.